Тактична мета противника зрізати оцей власне роботинський виступ, і в ній проглядаються політичні мотиви, адже йдеться про спроби московитів напередодні своїх президентських виборів відбити територію, яка була деокупована Збройними силами України під час літньої наступальної кампанії 23-го року. У ворога немає достатніх ресурсів, щоб сформувати великий ударний кулак і забезпечити собі успіх через якийсь результативний наступ там однією великою колоною чи якусь спробу прориву, яка б загрожувала дальшим тиловим районам на Запоріжжі. Але ці цілі також, в принципі, виявляються, вражаються. Вони хоч і швидкі, і вони мають більшу прохідність, зокрема по мінних полях, на жаль, і тому, власне, ворог їх активно застосовує і може трохи долати мінні перешкоди. Але вони теж знищуються ПТУРами, ПТУряться, їх закидають FPV-дронами, іншими скидами, артилерією. А, наприклад, за одну вчорашню добу на Запорізькому ж напрямку було знищено 5 багів. Це речовина задушливо-сльозогінної дії. Ну, умовно кажучи, це як сльозогінний газ, подібний до того, який використовує інколи поліція для розгону демонстрантів, коли для цього є законні підстави. Але конвенція про заборону використання хімічної зброї напряму забороняє застосування такого засобу при веденні бойових дій. Тому що цей засіб покликаний виключити фактично бійця.